розпочали збір коштів для допомоги для 131-го батальйону. Це наші хлопці-розвідники, це хлопці, які заслуговують на нашу увагу, тому що вони знаходяться в тій місцевості і в тій точці, де кожного дня небезпека прориву ворога. Тобто кожного дня вони і ночі тримають оборону нашої держави, щоб ворог не просунувся далі. І тому завжди ми спілкувалися з місцевими волонтерами Маріуполя, які постійно підтримують хлопців. Вони неодноразово зверталися, що важко, допомагайте, зверталися до різних областей, що якщо є ваші хлопці, просимо, будь ласка, долучайтеся до допомоги. І кожного разу волонтери також наголошували на тому, що дуже в них плачевна ситуація з запчастинами. Машини постійно потребують ремонту, тому що це є війна, це є фронт. І у нас, коли ми поїхали в Широкино, виявилося, що у нас є також з нашої області там хлопці. І безпосередньо наш чернівчанин, і також його машина вже, чесно кажучи, латана-перелатана, тому що там дороги жахливі, умови жахливі, і хлопці виконують свій обов'язок, мусять оперативно реагувати на різні ситуації, і тому транспорт для пересування їм дуже необхідний. І тому дуже терміново потрібно, тому що машина не підлягає вже, скажімо так, ремонту, і потрібно зібрати в мінімальний термін ці кошти, щоб закупити автомобіль. Це буде два автомобілі, буде два УВАЗа, ціна їх двох автомобілів буде коштувати 3,5 тисячі доларів. Це така машина, яка дуже підходить для тих доріг, для тих, скажімо так, руїн окопів, що можна буде і по болоті проїхати. Це автомобіль, який проїжджає навіть ті, де не кожен джип може проїхати. Тобто, бачили, спілкуючись з хлопцями, завжди бачили, що хлопцям це дуже, дуже підходять такі автомобілі. Просимо всіх буковинців, звертаємося до всіх небайдужих, хто може долучитися, допомогти, бодай невеликою сумою, але з миру по нитці, і буде в нас автомобіль. Дуже просимо, хто скільки може, будь ласка, приходьте до нас, 101 кабінет, або рахунки, які є в нас на сайті. Звертайтеся по телефону до мене, я підкажу реквізити наші 050 104 76 42.